волонтери перевірили дві піцерії на бульварі Тараса Шевченка. Щоб потрапити до однієї із них, треба пройти два бордюри. Один із них, каже координатор проєкту «Тостер» Тетяна Шаповал, у межах норми. Його висота – 5 сантиметрів. Інший перевищує норму на 2 сантиметри – має 7 сантиметрів. За словами Тетяни Шаповал, друга піцерія недоступна для людей з інвалідністю. Наприклад, цього закладу ми можемо сказати одразу, що він недоступний, тому що ми бачимо 4 сходинки на вхід. В даному разі на літню площадку ми не звертаємо уваги, тому що відкрита вона всього 3 місяці приблизно. От, і плюс вбиральня недоступна все одно залишається, навіть якщо на літню площадку людина може зайти. Волонтер Ірина Заторська-Іремашвілі перевіряє заклад громадського харчування на вулиці Кульчицької. Мій син допомогу допомагає нам, він поміряв висоту сходинок. Сходинки мають тільки 16 сантиметрів. Це занадто висока коляска, сюди не підніметься самостійно. Має бути 4-5 сантиметрів. І ширина 84, ширина дверей теж замало, має бути 90 сантиметрів. Ну, маленька коляска, вузька, активна, сюди пройде. А якщо широка коляска, то не пройде сюди. Волонтери перевіряють вхід до відділення Приватбанку на бульварі Тараса Шевченка. Ми поміряли сходинки. Сходинки 18 сантиметрів. Чи це є взагалі недоступним для людини на колясці? Якщо їй навіть хтось поможе туди піднятися, поріг так зроблено, маленький поріг, що людина на колясці двері сама не зможе відкрити. Чому немає умов для того, щоб люди з інвалідністю могли зручно потрапити до відділення банку, розповів директор відділення Андрій Назарків. На сьогодні планується ремонт абсолютно по всіх відділеннях Приватбанку, є ребрендінг. На сьогодні саме по цьому відділенні є проблеми з погодженням з архітектурою області, оскільки дана будівля є пам'яткою місцевого значення, тому ми без погодження не можемо його встановити. Відправили лист 14 серпня 2019 року, на який зараз очікуємо відповідь. Після відповіді буде прийнято рішення, якщо буде дозвіл, у нас є можливість, у нас є бажання зробити краще для наших же ж клієнтів. Ми на вулиці Сагайдачного. Зараз волонтери спробують зайти в одну із аптек, яка тут знаходиться, та перевірять, чи доступна вона для людей з інвалідністю. В аптеці немає поручнів, щоб можна було піднятися, навіть людину з паличками на колясці. І тут дві сходинки, які є дуже незручні. Перша сходинка – там коврик резиновий, на другій сходинці нічого нема. Тобто в зимову пору року або осінню, коли дощ, тут дуже слизько, і це буде дуже важко піднятися і дуже небезпечно. Одразу можна сказати, що ця аптека недоступна. Ми бачимо дві сходинки. До речі, щодо аптек, така аптека не мала отримати ліцензію, тому що всі аптеки мають бути доступними для людей з інвалідністю. Тому в даному разі ми записуємо адресу, назву аптеки, і просто ставимо позначку, що вона абсолютно недоступна. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль.